Новації від нової влади. У Володимира Зеленського планують об'єднати Міністерство молоді та спорту і Міністерство культури. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Юрій Костюк. Нове відомство отримає назву Міністерство гуманітарної політики, а очолити його може колишній керівник телеканалу СТБ та позаштатний радник Зеленського Володимир Бородянський. За словами Костюка, у президента взяли приклад із британської моделі, де спорт, культура і медіа об'єднані в одне відомство.